думали про те, що це все могло вже належати не нам? Ні, я був. Не було такого? Був, ні, було два дні, коли оце казали, що вже на Одеській трасі почали, що будуть перекривати. Я тоді перший раз додому доїхав, я на Одеській трасі живу, заїхав подивитися, якщо зайдуть росіяни додому, щоб там не було нічого, там якісь документів, я виніс якісь там, мені дозволи на зброю були, там щось, і все. От один раз тоді заїхав, тоді я дійсно повірив, що вже буде оточення міста. А так ви зайшли якого числа? 23-го зайшли? 24-го зранку. От як 20... ракети прилетіли. Так ви в офіс. Так. Да. І все, і не повертався.